Сьогодні православні віряни відзначають одне з християнських свят – Вознесіння Господнє. Цей день є одним з найважливіших. Святкують його на 40-й день після світлого дня Великодня. Сьогодні ми вшановуємо подію. 40 днів після свого воскресіння із мертвих Господь наш Ісус Христос, він перебував ще на землі. Був разом з своїми учнями, апостолами, розмовляв з ними, творив чудеса, а після цього на 40-й день він знову з ними зустрівся і вивів їх на гору, і на цій горі їх вознісся на небо. І от ми, як християни, як послідовники Ісуса Христа, і маємо вчення Святого Письма, дотримуємося цієї події як свята. Тобто сьогодні в нас велике 12-те свято Вознесіння Господнє. Свято Вознесіння несе з собою радість, бо у цей день Ісус передав всі свої знання для спасіння людства, благословив землю і своїх учнів, і, закінчивши свій земний шлях, вознісся на небеса. Ну, важливий сьогодні великий християнський праздник, свято велике християнське, значить, то називається Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Так що вся Україна, весь цивілізований світ християнський відмічає, празднує. Стараємось кожного року приходити до церкви, відмічати. Коли Ісус Христос вознісся на небо, то учні Ісуса Христа, апостоли, звучить так, вони з великою радістю повернулися до Єрусалиму. Тобто це свято має нести в наше життя радість. Радість чому? Тому що переможена смерть, бо Ісус Христос воскрес із мертвих. Радість чому? Бо Ісус Христос, як Син Божий і Творець цього світу, і один із іпостасій Святої Трійці, Він виконав свою місію і вернувся на те місце, звідки Він прийшов до нас. І після цього Святий Дух зійшов на світ, на апостолів, на людей, на церкву Христову. Сьогодні прихожани молилися та просили захисту для наших захисників. Для православної людини завжди важливо, але в сьогоднішній день, коли ми звертаємося до Господа не тільки за благословенням нас особисто, для благословення всієї нашої країни, коли ми просимо миру, вибачте, щоб гинули наші діти, щоб гинули наші люди. Вся наша церква молиться, вся країна молиться, особливо в це свято. Храм чудовий, священник, молиться українською мовою, молиться про нашу Україну, про наше місто, про нашу владу. Воїни, ви розумієте, воїнам треба підтримка, воїнам треба молитва. Це свято дуже має велику значимість, тому що воскресший Христос дав нам життя і надію на краще життя. Багато хто може зараз втрачати віру, але священнослужбовці наголошують, спільною молитвою, твердою вірою в світле майбутнє ми зможемо впоратись із будь-якими перепонами на життєвому шляху. І найголовніше – вибороти перемогу.